побачити гуморес, дай людям усмішку. А ну, поплескайте ті, хто спав з Льошею. І така тиша. Ви мали посміятися, бо чого? Хто хоче зі мною дітей, напишіть директ, будь ласка. Не робіть цього. Чи доречний гумор взагалі? Просто люди так легше сприймають дуже серйозну інформацію. Інакше можна було просто з'їхати з глузду. Оці красуні, вам цього не вистачає. Бо коміки, друзі, це вам не просто так. Тихий вечір з Оленою Кравець. У суботу о 20:00 на телеканалі «Дім».